Батьке нормально? Так буває, коли змішати угорське вино з кислим волоським, додати вапна, сірки або ж голубиного посліду, аби прибрати неприємний запах. Звичайний собі рецепт піле, яке продавали в наших краях в 18 столітті в шинку або ж корчмі. Фальсифікатів, як і різноманітного алкоголю, було повно, адже пиячили наші діди із куди більшим розмахом, ніж ми можемо уявити. Не пити було просто неможливо. Вип'ємо. Ну, два відра. 18 століття вся Європа гуде від новин про фантастичні гулянки багатюших польських магнатів. А ще про неймовірний в своїй дикості загули російського царя Петра І, який щороку влаштовує все п'яніші собори, де князів та дворян змушували опиватися до білої гарячки. Українці також не відставали. Пили багато, не перехилити 100 грамів з господарем означало смертельно його образити. Женя, ти мене уважаєш? Уважаю, але піти не буду. Про це не знав непитущий шведський посол, що приїхав якось до гетьмана. Посол відмовився від чарки, і це негайно спричинило серйозний дипломатичний конфлікт. Аби загладити свою провину, швед навіть відгриз шматок скляного кубка. Пили всі – і бідні, і багаті, і освічені, і неграмотні. Так, наприклад, нормально випивали викладачі Києво-Могилянської академії. Є навіть історія, як одного з професорів знайшли мертвим на підлозі поміж пляшок з алкоголем. Славилися пиятиками і Запорізька Січ. Там пили все, що горіло – мед, пиво, наливки і настоянки. Особливо ж любили варенуху. Напій на меду, родзинках, сушених грушах та яблуках. Туди додавали і трохи горілки. Та навіть слава запорожців, які таки вміли гуляти, тьмяніла, коли річ йшла за гетьманські банкети. Там упивалися на всі 100%. Розсолу! Пече! Пече! Гетьманське частування існувало два види. Перший називався на горілку. Це була зустріч буквально на кілька чарочок і кілька годин. Другий вид частування – бенкет. Це масштабний захід тривав по кілька днів і був справжньою війною, де виживали не всі. Голова шклята, о, Господи, ти Боже мій. А все було так важко, бо небідна старшина, хоч і чудово зналася на угорських, французьких, німецьких та кримських винах, однак пила в основному оковито. Саме пляшка хорошої горілки була одним з найбільших подарунків, які підносили і на весілля, і на поховання, і на день народження. Проста і подвійна – вишнівка, слив'янка, дулівка, ганусівка, полинівка, царгородська, карбункулова, персикова, цинамонова, а ще брага, сивуха, чекалдиха, пальонка, деренівка, тютюновка. Вибір був величезний. І усе це тогочасним багатіям відрами випивалися на кількаденних алкомарафонах. Що там діялося, зараз важко навіть уявити. Наприклад, з одного бенкету взимку 1731 року вигнали святішого отця архімандрита Ніжинського Шпаковського. Той перепив і влаштував п'яний дебош. Особливо багато пили взимку, незважаючи на всі пости та церковні заборони. Так лише у Різдвяний піст 1732 року відзначали іменини цесарівни Катерини Іоаннівни, свято кавалерії, день святого Андрія Первозваного, іменини гетьмана та цесарівни Єлизавети Петрівни. Хватит!
Виживали дійсно не всі. І справа навіть не про похмілля, коли люди кілька днів відходили від загулів. 3 січня 1734 року на бенкеті в гетьмана Данила Апостола всі дуже напилися. Врешті гетьманові стало зле. Як наслідок, параліч відібрала мову, а вже за кілька днів ясновельможний помер. Гетьмана в Україні після смерті Апостола не обирали 16 років. Тож фактично бенкет став початком кінця гетьманщини. І зараз можна з упевненістю говорити, залишки української держави в 18 столітті вбила зайва чарка.